Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Затоплені вулиці та будинки. У трьох районах області підраховують збитки, яких завдала негода. У Буцневі Тернопільського району люди вимагали спустити воду з Мишковицької міні-гідроелектростанції, бо вона підтоплює городи. Інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, яка приймає хворих на COVID-19, майже заповнене. Залишилося 5 вільних місць. На Тернопільщині підраховують збитки, яких завдала негода. Йдеться про Борщівський, Бучацький і Монастириський район, де 20 червня через зливу затопило житлові та господарські будівлі та криниці, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, в селі Зелене Борщівського району затопило 10 дворів і 10 колодязів. У селі Порохова Бучацького району – 2 колодязі. У Монастириському районі вода залила частину вулиць у селах Залісся, Дубинка та в місті Монастириська. Суму збитків у цих районах мають підрахувати до кінця цього тижня, каже Ірина Крупа. У Монастириськах та Дубинці побувала наша знімальна група. Це вулиця Підгородня у місті Монастириська. Олена Кавулич мешкає у будинку номер 7. Розповідає, живе у селі 20 років. Такої шкоди за цей час негода завдала вперше. Вода йшла з Гончарівки і з вулиці Володимира Великого. Вода була аж сюди. Отак. Потопило нам квітки, намола пішла на подвір'я. Нижній шар, тут у нас є кролики, ми кролики з нижнього шару забрали, переклали в інші клітки. Оце наш город, тут посаджена була картопля, капуста, помідори, огірки, чесник. Все затопило. Все купувати доведеться, ніякого врожаю цього року однозначно не буде. По сусідству живе Валентина Вовчак. Я обертаюся, дивлюся, а там несе така, ну просто як стіна йшла тої води, і ті дерева несло. Я тоді до дочки перезвонила, а вода так почала йти, що дивлюся, вже зрівнюється з вікнами. А йти то так було важко, проти як течії, знаєте, воно бурлило та вся вода. Дуже страшно. Якраз ще посапали, все підгорнули і кажуть, це вже будемо чекати, бо вже барабулька почала цвісти. Валентина Вовчак каже, допомагала чистити подвір'я від намолу їй дочка Світлана Гой. Майже було, бо був рівень тут. Але мама якраз, ми через вікно прилізли додому до мами, бо інакше неможливо було добратися. Підвал. Мама таке любила олію тримати, оце там таке тримати, не знаємо, де він є. Десь там, може, плаває. Найдемо потім. Брама сама тут була закрита. Вирвало тут було. Послали, що тут послали? Огірки, нема нічого. Часник, нема нічого. Клубніка, самі бачите, тут було сплошне, так як море. Місцевий житель Ігор Кіт розповідає, що вода затопила його літню кухню, господарські будівлі і затекла в автомобіль. Чоловік каже, у суботу до першої години ночі з батьком чистили господарку від намулу. В самій машині, в сімці, то поручник було води. Бо подивіться, бачите? Вода спала, це, вода спала, намула лишилася. Це все треба зараз все розшивати, а от там навіть теж спереді. Подивіться, що робиться, то кажуть, скільки було, є намули в гаражі. Уровень води в кухні. Тут морозильна камера, то от маєте, є уровень води, який був. Подивіться тут по шкафчиках. Все понищено. Рахуйте, воно все вже потрібно буде викидати. Заступник начальника пожежно-рятувальної частини Монастириськів Тарас Жолобак каже, у суботу з 15 до 21 години 10 рятувальників відкачували воду із 29 господарств. За перших дві години відкачали близько 500 тонн води. Наслідки негоди ліквідовували на трьох вулицях – Підгородня, Гнатюка та Чорновола. Найбільш постраждала вулиця – це вулиця Підгородня. Це орієнтовно до 19-20 приватних домогосподарств, а також вулиця Гнатюка. Відкачка була води також з подвір'я, а також із підвалів. Орієнтовно теж десь 9 будинків. А це село Дубинка Монастириського району. Староста Тетяна Лихацька показує, як вода розмила дорогу на вулиці Центральній. Жінка розповіла, як планують розчищати дорогу. Ми без грошей тільки будемо просити, щоб нам громада допомогла. Ну і ми співпрацюємо з ними добре, якщо б це вони нам казали, що дадуть нам трактора. Ну і трошки будемо просити своїх місцевих орендарів, вони теж мають транспорт, будемо просити, і трошки будемо самі, трошки своїми силами.
На вулиці Кольонія живе Галина Бабак. Жінка розповідає, стихія знищила урожай, вода ледь не забрала домашню птицю і свиней. По подвір'ю в нас ріка текла, то страшне, що такого не було, 30 років тут живемо, що такого, кажу, ніхто не бачив. Вирило таку яму величезну, що то страшне, а там птиці тут тільки крильми догори всього стрічить. Намули по пів метра, двері повиривали. Свині з карника повитягнули, що сили мали, ті з одного карника перетягнули в інші. Кролі вон поскидали, бо все топилося, ще секунда-дві вже все було б потопилося. Голова Монастириської міської об'єднаної громади Андрій Старух каже, ліквідовуватимуть наслідки стихії за кошти громади. Будемо вирішувати, які суми, які заходи, яку техніку, які матеріали, звідки їх використовувати. Чи місцеві там камінь, які відповідно техніку залучати, чи свою комунальну техніку, чи можливо таку, якої в нас немає, будемо орендувати. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Також внаслідок негоди без світла залишилися села Настасів, Миролюбівка та Юсипівка Тернопільського району, каже Ірина Крупа. За її словами, на сьогодні електропостачання в цих селах відновили. Близько 50 осіб поблизу села Буцнів Тернопільського району вийшли на акцію протесту. Там розташована гребля Мишковицької міні-гідроелектростанції. Учасники акції вимагали, щоб підприємство прибрало засувки на цій греблі та спустило воду. За словами координатора акції Андрія Об'єщика, підприємець перегородив річку без права на користування землею та мостом, на якому спорудили греблю. В акції протесту взяли участь місцеві жителі та представники громадських організацій «Скеля», «Вільний Дністер», «Сильна Галичина» та «Happy Animals». Як це відбувалося та що вирішили? Дивіться. Покажіть користування землею і користування мостом. Питання закрите. Просто дайте дві відповіді. Користування землею і мостом. Маю, не маю. Процес оформлення. Поки власник не відмовить, громада Буцнівська. До тих пір ми не можемо дати вам відповідь, що в нас його немає, тому що власник є. Відмови немає. Правоохоронець Ростислав Марків, який був на акції протесту, повідомив, у поліції відкрили кримінальне провадження щодо будівництва греблі. Спочатку кримінальне провадження за ознаками статті 236, це порушення екологічної безпеки. При будівництві призначено ряд перевірок, зокрема призначено інженерно-екологічну експертизу. На даний час, по даному факту, щоб дослідити всі обставини, ми розпочали досудове слідство, яке і встановить правомірність дій кожного. Ось так виглядає гребля, яку спорудили на мосту через річку Серед. Неподалік річки живе Мирослав Козар. Чоловік каже, відколи збудували греблю, час від часу вода піднімається і затоплює берег. Тут тепер в мості укріпляти берег, тому що вода миє і коріння дерева, все починає сохнути, все пропадати. Далі були джерела, їх вже замолило, їх вже немає. Риба не ростилась зараз. Воно все перепади річки роблять, ікра остається на берегах. Тут берег відійшов метри 3-4 від основного, де було русло. Русло підняли, річка вийшла з берегів і приходиться засипати, чим є. Під час акції протесту учасники вимагали прибрати засувки на греблі. Керівник підприємства Роман Дерені розповів, що зробити цього не може. По-перше, це зробити техногенно неможливо, тому що якщо хлинеться вода, вона все затопить. По-друге, я рахую, що я це законно збудував. Для цього в мене є спеціальна проєктна документація. Є генеральний план, який, в принципі, передбачає будівництво отаких шандор. От. І тому я рахую, що я нічого протизаконно не зробив. На сьогоднішній день ми звернулися з листом в Буснівську сільську раду про взяття цього моста в оренду. Після цього учасники акції почали самостійно піднімати засувки. Тоді Роман Дерень дав команду працівникам гідроелектростанції частково спустити воду. Ми піднімемо цю шандору для того, щоб трошки опустити рівень ріки, а далі в полі правовому, значить, поліція буде розслідувати, ми будемо себе захищати. Тобто, якщо там якісь будуть неправомірні дії наші, ну, звичайно, будемо приводити все в порядок згідно чинного законодавства. Поліція десь своєї сторони обіцяє, що протягом 3 неділь зможе дати нам відповіді від відповідних структур. Це екоінспекція, це ДАБІ, це Держгеокадастр з приводу користування землею, з приводу будівництва дамби, з приводу будівництва і користування мостом, водою і тим всім.
Начальник обласного відділу екологічної безпеки Олександр Панчук повідомив, документів щодо впливу будівництва греблі на довкілля підприємцю не видавали. Будівництво міні-ГЕС як об'єктів законодавством не заборонено. Але будівництво має здійснюватися з дотриманням ряду законів, які стосуються і охорони водних ресурсів, і охорони рибних ресурсів, і захисту для проходження риб під час нересту і так далі. У даній документації наші експерти не знайшли оцих заходів, які би показали, що ця діяльність буде безпечна. Тому суб'єкту господарювання було відмовлено йому у видачі даного висновку. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Також ми звернулися за коментарем у Держгеокадастр і Держархбудінспекцію. Ситуації там не коментують. Представників Буцнівської сільради, на території якої знаходиться гребля, під час акції не було. Голова сільської ради Марія Мац на дзвінки не відповідає. Її секретарка Ольга Жидик телефоном розповіла, що керівниця поїхала у справах і коли буде на місці – невідомо. Інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, яка приймає хворих на COVID-19, майже заповнене. Про це повідомив директор медзакладу Ярослав Чайківський. За його словами, зараз там є 37 пацієнтів із підтвердженим коронавірусом. Троє з них потребують подачі кисню, ще двоє з підозрою. Така кількість хворих, каже Ярослав Чайківський, пов'язана з послабленням карантину. Максимально у відділенні можуть перебувати 45 хворих із лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19 так, щоб між ними була дистанція, розповідає Ярослав Чайківський. Ми на сьогоднішній день маємо ще три палати, тобто дві двохмісних палати і одна одномісна палата. Це п'ять вільних місць, які на сьогоднішній день ще не заповнені в інфекційному відділенні. Якщо би до нас поступило сьогодні більше п'яти пацієнтів, то ми зобов'язані запустити в дію наказ відділу управління охорони здоров'я, який був підписаний начальником управління охорони здоров'я минулого тижня, про розгортання монопрофільного закладу на базі лікарні швидкої допомоги. Тобто ми зобов'язані перевести усіх пацієнтів, які знаходяться на лікуванні в лікарні швидкої допомоги, в інші лікувальні заклади міста, вивільнити повністю лікарню і госпіталізовувати пацієнтів із коронавірусною інфекцією на базі цілого лікувального закладу. Ми видали наш внутрішній наказ по лікарні і хотіли би зробити це перепрофілювання так поетапно. Тобто ми готові на сьогодні на одному крилі повністю ізолювати одне крило, перекрити вхід центральний в лікарні і хворих так поетапно заповнювати, там, починаючи з терапевтичного відділення лікарні. Зараз у Тернополі є дві лікарні, в які госпіталізують хворих на коронавірус, розповів начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. Це лікарня швидкої допомоги та дитяча міська лікарня. Якщо лікарню швидкої допомоги перепрофілюють у госпіталь і він теж буде заповнений, хворих госпіталізовуватимуть у третю міську лікарню. Загалом хворих на коронавірус приймають у 25 медзакладах області, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, статус госпіталю в області немає жодна з них. Коронавірус підтвердили в одного з працівників Тернопільського міського управління Держпродспоживслужби. Відсьогодні це управління та управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства, яке знаходиться в тій же будівлі, зачинили на карантин. Про це повідомила речниця обласної Держпродспоживслужби Наталія Грисько. За її словами, всі працівники на самоізоляції, працюють дистанційно. За словами заступниці міського відділу охорони здоров'я Ольги Ярмоленко, захворів працівник, який перевіряв ринки. Також сьогодні на карантин закрили Тернопільський дитячий садок номер 9, розповіла Ольга Ярмоленко. За її словами, в одного з працівників закладу підтвердили коронавірус. Працівник був на лікарняному, COVID-19 виявили на 11-й день після початку захворювання, каже Ольга Ярмоленко. Закрили заклад, щоб уникнути зараження вірусом інших працівників та дітей. За словами Ольги Ярмоленко, відповідно до постанови головного санітарного лікаря України, в четвер усіх працівників садка протестують лабораторно
рано. Якщо всі здорові, заклад відновить роботу цієї п'ятниці. Після карантину сьогодні відкрили 12-й садок у Тернополі. Він не працював з 10 червня, тому що на коронавірус захворіла одна із працівниць. Під час тестування захворювання серед інших працівників і дітей не виявили, розповіла Ольга Ярмоленко. У садку продезінфікували всі приміщення та територію поблизу. Від 17 до 34 тисяч гривень штрафу за порушення карантину може заплатити власник ресторану в Бережанах. Там близько 40 осіб святкували випускний. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, інформацію про це поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Як розповів Сергій Крета, загалом за два дні в закладах громадського харчування області поліцейські зафіксували 11 порушень карантину. На власників цих закладів склали адміністративні протоколи за 44 4-ю статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нагадаю, ця стаття передбачає штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Нагадаю, в Тернополі працюють мобільні групи, які перевіряють магазини, ринки та заклади харчування на дотримання карантинних вимог. У цих групах працюють поліцейські, працівники Держпродспоживслужби та управління торгівлі. На Тернопільщині за добу коронавірус підтвердили в 40 людей. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 5 випадків менше, аніж вчора. Місто Тернопіль плюс 25 випадків, в тому числі 3 дитини, 3 медичних працівники. Шумський район плюс 2 випадки, Тернопільський район плюс 1, Чортківський та Збаразький – по 2 випадки, Козівський – 2 випадки, але один з них – це дитина, Лановецький район – 6 випадків. Серед захворілих всього 319 медичних працівників, в тому числі за добу, що минула, як я вже озвучував, добавилося 3 чоловіки. За словами Володимира Паничева, від початку пандемії методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 19 990 осіб. Це дослідження допомагає виявити коронавірус у перші дні інфікування. Методом імуноферментного аналізу, який дає змогу визначити наявність у людини імунітету до COVID-19, протестували 1184 людини. За результатами дослідження методом імуноферментного аналізу, у результаті 270 досліджень на імуноглобуліни М виявлено 13 позитивних, при дослідженні 907 сироваток на імуноглобуліни класу G виявлено 22 позитивних результати. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили в 1728 осіб. З них 1076 жителів області одужали, серед них 250 медичних працівників. За попередню добу одужали 10 людей, з них 2 медичних працівники. Померли від ускладнень з початку пандемії 27 людей. Загалом від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували в Кременецькому районі – 421. 333 людини там вже одужали та 8 померли через ускладнення. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Зборівському та Підгаєцькому районах – по 5 людей, каже Володимир Паничук. В Україні за минулу добу зафіксували 681 випадок зараження коронавірусом. Це найменша добова кількість за останній тиждень. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 37 241 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 16 642 пацієнти вже одужали, померли 1012 людей. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 20:30.